Віза розпочала співпрацю із патрульними. З початку року мобільний офіс муніципальних адмінпослуг здійснив майже 70 виїздів у різні куточки Кривого Рогу. Відсьогодні у складі фахівців мобільного офісу – представники патрульної поліції міста. Відвідали житломасив 4-й Зарічний у Покровському районі. Ми сьогодні приїхали в Покровський район з бригадою фахівців, і з травня місяця, як ми анонсували на минулому тижні, в складі нашої виїзної бригади фахівці патрульної поліції. Для нас важливим є те, щоб людям можна було зручно, не витрачаючи зайвого часу, зайвих коштів на поїздки, отримати послуги за місцем їх помешкання. Найчастіше питання буде стосуватися забезпечення безпеки в сфері дорожнього руху, будь-яких адміністративних правопорушень. Це порушення тиші або порушення громадського порядку, ну і також, коли водії або інші учасники дорожнього руху порушують правила дорожнього руху.